Як в твоєму житті з'явився Жадан? Він покликав мене на інтерв'ю. Я прийшла до нього в червоному піджачку. Я сказала йому, що я дуже довго хотіла з ним познайомитись. Багато хто говорить, що ти його відверто зваблювала там. Сиділа. Через два тижні він написав мені про те, що хоче зробити пісню спільно. Він почав писати мені, що він хотів би зі мною випити. І нас зв'язалося вже романтичне спілкування. А я на той момент була в стосунках, і Сергій також був ще в шлюбі.